виробництво з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія «Агрохолдинг». Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – товариство «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія «Агрохолдинг». Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач «Агрохлібпром». Насіння з Бучача – запорука вашого врожаю. Цього разу я хочу запросити вас у село Глещава Теребовлянського району, яке славиться працьовитими людьми. В село, де завжди у всі часи була міцною господарка – і в даний час ПАП «Топільче» – одне з економічно сильних в районі. А якщо є господар, то й всюди є лад. Село наше невелике, займає 45 гектарів. На даний час в селі проживає 668 людей, дворів житлових 280. На даний час в нас зараз є гарне, велике підприємство аграрне ПАП «Топільче». В нас в селі ПАП «Топільче», який є директором «Вітрук» Василь Петрович, генеральний директор так само того підприємства є «Джумага» Олег Михайлович. З умінням відноситься до нас, до нашого населення. Не просто обробляють землю і допомагають селу. Вони допомагають селу, допомагають інфраструктуру будувати в селу. Весною приблизно десь до 3 кілометрів допомогли в ямочний ремонт доріг. Це є дуже велике, воно знає більше питання на даний час, це є дороги. Ну, так само в будь-який момент, коли чи ми громада, чи сільська рада звертаємося до керівників ПАП «Топільче», вони допомагають нам. Ми на протязі 2 років зробили повністю капітальний ремонт будинку культури і всередині, і ззовні. Перекрили, пошикатурили. То все дякуючи нашим підприємцям, які в нас є на території. Так само, тому 4 роки вложили саме великий вклад, ми зробили також капітальний ремонт нашої церкви. Тому що наша церква старенька більше як 100 років. Ми повністю зробили капітальний ремонт зверху, перекрили, пошикатурили. Ну, великі затрати пішли, я не буду там звати цифри, але майже більше, ніж півмільйона коштів, що спонсорували так само наші. Ми дуже вдячні їм, Ясицький голова і вся громада, за те, які великі кошти виніс за нашу церкву, тому що, як кажуть, нема церкви, бібліотеки, клубу, то село не існує. А всього пенсіонерів скільки маєте? Всього пенсіонерів в нас зараз на даний час десь до 300 чоловік. То теж кожному ж треба допомогти. Кожному допомагаємо, так. Ну, так само ми щороку до Дня Миколая, у нас є люди похилого віку, одинокі, перестарілі. Ми так само звертаємося з порядковою допомогою до директора цієї ПАП «Топільче». Вони відділяють, що можуть, продуктами, грошову допомогу, і цукровим писом, і крупи. І тоді я, так, представницької ради і працівник соціальної служби, ми розвозимо ці продукти, поздравляємо їх з Дня Миколая. Так само, то ми вдячні, так само, руководству ПАП «Топільче». Якби не вони, дякую, що на території є господарі, які допомагають нашому селу. Глещаві пощастило, що має доброго господаря, бо на підтримку держави люди не надіються, лише на себе, на свої працьовиті руки, і тримаються одне одного. В селі є школа, садочок, будинок культури, і навіть в певні дні діє ринок, де селяни можуть купити необхідні продукти. Ви з цього села? Так, я тут заміж вийшла, родом я з Іванівки, але вже проживаю більше 30 років в цьому селі. Гарне село. Село дуже гарне, люди привітні, роботящі люди в нас, стараються щось мати, кожен хазяйство своє тримає, його роди тримає, але ви самі знаєте, що зараз тяжко вижити. При таких цінах зараз в нашій державі така ситуація, такі ціни тяжкі, але надіємося на краще, що нам лишається завжди. А от такий ринок у вас завжди? Так, приїжджають до нас ринок кожного тижня тут, люди скупляються.
То є якісь гроші, мають щось? Ну, таке по мінімуму, я вам хочу сказати. Гроші мають, але більше продуктам приділяють увагу. А одяг, от вже таке, як кому виходить. Тож кожен, ви самі знаєте, от, наприклад, молоко, закупочна ціна 2,50. Але ж біля тої корови треба наробитися добре. Особисто ми не тримаємо корови, але я знаю, яка то праця, бо теж ми купляли. Але надіємося, стабілізується, чекаємо на другий рік, на ще на один рік, може щось буде краще. Тут була чоловікова родина, ми приїжджі тут в село, купили хату в колгоспі, ще колись за колгоспу. Маємо господарство, обробляє джумага, платять людям зерно на паї. Ну, задоволені ви, так, земля ж обробляється, гроші? Ну, та так, обробляється зерно, хто хоче гроші бере, хто зерно, хто як в змозі. Ой, дуже ми, дуже бідно живемо. В нас мають сільську людину за ніч, мають, за худобину. Дивіться, яке молоко тане, га? Там ми ще так не робимо, коли тої худобини, якби ті Порошенки, Яценюки, якби вони пішли і худобу викидали гної, якби вони то все наробили, як ми, то вони б таких чин не підносили, як вони підносять. Га? Та бійте ще бота, то тих людей, ті люди взагалі за худобину мають. Колись казали, зле жити, то було багато легше жити, як тепер. Та, чини були якісь нормальні, тепер ті чини до чого? Га? Що друга пенсії більшої нема, зарплати більшої нема, а люди підуть. Якби пішли ті всі депутати воювати, то б ще воїн давно скінчила. І би не лапали тих бідних хлопців по селі. Лапають тих бідних хлопців по селі на війну. А самі позапирали, ще розжиріли і сидять в тих кріслах. А їм хочуть, би воювали за їх добро, добробут. А вони мільярдами грошей набивають кишені. І сини їх за границю, вони за границю повтікають, якщо це стане. А як же? Вони повтікають. А наш народ лишить на произвол судьби. За паї платять, дякувати Богу, вже наш такий добрий джумага Олег Михайлович вже землю вже нам платить. Ми маємо зерно, якби не він платив. Ми б вже давно помирали, так в 39-му році за Сталіна. Ми б з голоду помирали. Сільський голова знайомить нас із сім'єю, яка так гарно представляє нам родини працьовитих лещавчан. Ці люди все своє життя віддали праці на землі, і без неї вони не мислять свого життя, але вже на своєму полі. Вік поважний, але ставлення до землі таке ж совісне, сумлінне, як і колись. Це наш ветеран, багато років працював головним агрономом, і тим більше останні роки в нас працював агрономом. Дві каденції працював в нас сільським головом. І за його каденції був проведений газ в наше село, який спонсорував батько Олега Михайловича, Михайло Петрович. Ми працювали з Михайлом Петровичем. Довший час, два скликання я з ним працював. Що я можу сказати за Михайла Петровича? То була добра людина, господар славний. Значить, він зробив багато для села. Він поміг провести нам газифікацію по селу. Провели ми газопровід від села Іванівки до Глищаві. Ну і після того, як ти казав, ми своїми силами то все вже завершували. Ну, за Михайла Петровича ще можу сказати, що в 93-му році він допоміг нашій громадськості села поставити пам'ятник січовим стрільцям, який був колись в 44-му році зруйнований. А зараз він відновлений, в 93-му році його відновили. І це при допомозі його, так як він працював тоді начальником кар'єру, він допоміг нам його встановити. Ви бачите, людини немає, а пам'ять живе. Пам'ять живе, тому що була добра людина. Його завжди всі, як ти казав, споминають добрим словом. А тепер трошки про себе розкажіть. От ви, то ваше обісся, з ким ви живете, хто вас, хто. Бачу, що і техніка на подвір'ї, то і діти, напевно, успадкували професію від батька. Ну, я працював 25 років головним агрономом. Після 25 років поля обходив. Полях ходив своїми ногами, обходив всі поля, як ти казав, вздовж поперек. І років 20, наприклад, я вже останніми роками працював в селі Глищева. Так, я був в різних господарствах працював. Ну, ми, як то казав, зараз живемо, коли я вже пішов на пенсію,
значить, ми стали займатися своїм підсобним господарством. Тому вже були такі складні роки, а треба було, як то казав, виживати. Значить, ми працювали для того, щоб щось здобути. Все життя в праці, тяжка праця. Що тут здобути? Хату збудувати – це теж тяжко. Зробити, збудувати в селі не так-то легко все, але треба працювати, і то роками треба, щоб… А тоді ще пам'ятаєте ті часи, що як ту цеглу було дістати, як той цемент? То все треба було шукати. Це вже зараз є все, тільки грошей немає. Зараз є все, але тільки грошей немає. А колись, як то казав, було, можна було взяти, але не було за що брати. А так, всякими способами пристосовувалися люди для того, щоб дістати будівельний матеріал, щоб будувати якусь хату, будувати другі якісь споруди господарські. Так, щоб... Ну, що сьогодні маєте? Що маєте? Корову? Та що сьогодні маємо? Маємо корови, свині. Взяли свої паї, обробляєте самі. Самі обробляємо. Зато ми придбали техніку. Угу. Та є... Але хто ж обробляє? Ви вже в віка маєте такий поважний вік, дружина також. Хто обробляє? Обробляє, син обробляє. Угу. Син, внук. Вони обробляють, роблять на полях. Та й ми допомагаємо все в домі. Ще ніхто не сидить. Хоча вже нам пішов восьмий десяток, але працюємо для того, щоб щось було. А для того, щоб щось було, значить, треба всім працювати, і люди в селі повинні виживати. Нема нічого складного, трудного, але треба тільки працювати. З приходом до Глищеви я працювала 10 років бригадиром. І з виходом на пенсію займаюся домогосподарством. Тут теж бригадируєте? Так. Так. А бригадиром то що? Рільничі бригади. Ага. Так. То теж знаєте поле? Чоловік агроном? А колись було такий підрядний підряд. Угу. То я працювала керівником підряду як рік. А потім я пішла працювати бригадиром. Угу. До виходу на пенсію. Угу. І пенсію велику заробили? Так. Трохи маєте пенсію, так? Так, так. Зараз займаємось домогосподарством, допомагаємо дітям. Але вже діти більше беруть на себе. Так, діти, онуки, правонуки вже є. А правнука вже маєте? Є правнук. Вже є правонук, так. Дочки є внук, а наш правонук. Живуть зараз під Волочиску. То не біля вас зараз? Так, ні. Дочка пішла за невістку, а сина ми лишили вдома. Угу. Невістка працює в Теребовлі, в лікарні, угу, дитячій поліклініці. Угу. А син – бізнесмен. Ну, якщо сказати, для молодих – то гірше. Угу. Старшим – то вже добре, бо мають паї, мають пенсію, то все. А молодим – то немає роботи. І зараз прикро. Шукають роботи, їду за границю. Ну, але хто ще має поміч вдома, старших, пенсіонерів, якась, ну то так, менш. Україна тримається на пенсіонера. Так. До наших днів збереглися усні перекази про походження назви села Глищева. В давні часи в селі вздовж потічка були торф'яні болота, буйні очерети, в ньому водилося багато риби, яку називали глищі. І, очевидно, від назви риби і пішла назва села Глищева. Другий переказ пояснює походження назви села від того, що в давні часи навколо села росли ліси, в яких було багато ліщини, і від назви цього дерева походить назва села. Ще й сьогодні в окремих ближніх селах називається село не Глищева, а Ліщава.
Але, як завжди, це село було глибоко патріотичне. На його території дуже активно діяв національний спротив, українські повстанці. Чимало з них загинуло, багато опинилося далеко від рідної землі. Про все це і про національно-визвольну боротьбу в селі, про життєві долі вихідців Глищави розповідає книга, авторами якої є вихідці села, відомі в районі краєзнавці, просвітителі Михайло Михайлюк та Мирослав Смалига. А в центрі села – могила полеглим борцям за незалежність України. А зараз ми підходимо до могили січовестрівців. Ця могила була збудована в 1942 році. Її було зруйновано, коли німецькі війська відходили. Це радянські війська були, підірвали цю могилу в 44-му році. І як бачите, наша громада села, коли в 1998 році цю могилу, бачите, на даний час у нас зараз вона є, ми її з фотографії, як вона була в 42-му році, ми її відновили і в такий самий вид її поставили, як вона є. Ну, бачите, ми будували силами всієї громади, але на той час, знаєте, 90-ті роки були скрутні часи. На той час нашого зара, який у нас має землі, пап Тупіча, Олега Михайловича, батько ти працював в село Слобідка, де був кар'єр, і він нам так само допомагав і давав спонсорську допомогу при будівництві цієї могили. Про різнобарвне колоритне життя сьогоднішньої Глищави пише місцевий поет Віктор Фінковський. Маєте своїх поетів в селі? Так, маю на даний час поетів. Так, бачите, Віктор Фінковський, молодий наш поет, пише збірки, багато має своїх книг. Але щоб видати збірку, то сьогодні треба гроші, якщо сільський голова допомагає. Треба гроші, дають йому спонсорську допомогу, надавали йому пап Тупільче. До першої книжки виділили спонсорську допомогу, 50% від вартості збірки пап Тупільче, а друга вийшла коштом мої, за кошт автора. Я народився в цьому селі, закінчив Тернопільський національний педагогічний університет і зараз працюю в сусідньому селі вчителем історії та правознавства. Маю вже дві збірки авторських і також беру активну участь в тих виданнях, які виходять по Україні, в тому числі в зв'язку з останніми подіями всіх сколихнула тема Майдану. І цим подіям у мене є також присвячені вірші. Може нам щось трошки прочитати, будь ласка. Збірка «Відлуння Майдану» – це колективна збірка авторів, до якої мені пощастило також разом з цілою плеядою талановитих авторів увійти. Вірш, присвячений Небесній Сотні, називається «Воїни». Сходить багряне небо, в наших очах заграве. Буде сьогодні жарко. Слава героям! Слава! Що нам життя віддати? Що нам іти на кулі? Ми переможемо славно. Кліо про нас почує. Хлопці, вперед! До бою! Знов ще не вмерла грає. Воїни не здаються. Воїни помирають. Будинок культури у селі Глищаві є тим осередком культурного життя, де сходяться поспілкуватися, відпочити, заспівати улюблених пісень. Сюди хочеться йти, бо тут затишно. Зроблено все для того, щоб душі хотілося співати. Оце наш будинок культури. Бачите, тут досі зроблений такий гарний ремонт. І побілено, і плиточки вставлені. І з надвору перекрите, і перекриття, і вікна, і двері нові. Ну, взагалі тут все зроблено так, як вже краще не може бути. Це все дякуючи Олегу Михайловичу. То наш батько села, можна сказати, він дбає про все. І придбав нам новий більярд, де хлопці зараз займаються більярдом, приходять, щовечора грають більярда. Ну що ж, працює будинок культури, і гуртки працюють. Які гуртки мають? Вокальні жіночі, два художні слова, вокально-інструментальні. Дівчата приходять на репетиції майже щовечора, збираються, слухають мене, підтримують. Ні один масовий захід не обходиться без них. Ну що, я дуже задоволена, що мене люди слухають, підтримують. Ми зараз готуємося до Дня Незалежності, до 24-ї річниці Дня Незалежності України.
Вивчаємо. Ну, концерт буде гарний. Концерт буде дуже гарний. Олегу Михайловичу низький уклін і його батькам, що виросли такого сина. Він виходить сам з села, але дуже дбає про наше село. Він і клуб такий зробив прекрасний, і церкву позолотив, і дороги поремонтував нам. Ну і дає нам хліба, годує нас хлібом, що саме основне. Йому щире спасибі. Маємо про своє село пісню «Село моє». Написав цю пісню Михайло Ворончак, він був засновник руху. А музику поклала я на ту пісню. І ви її співаєте? Співаємо. Якщо можна, будь ласка, заспівайте нам. У селах дуже щирі і правдиві. Кому ж, як не їм, добре знайомі скрута і безгрошів'я, і неувага влади до проблем села. Правда з їхніх вуст дуже гостра і промовиста, хоча не зла. Послухаєш цих селян і хочеться на весь голос кричати разом з ними. Дай Боже їм витримки і здоров'я, а також спасибі за добрі і щирі слова та відверту розмову. Товариство «Гросем» радо запрошує всіх аграріїв відвідати День поля, посіви новітніх гібридів кукурудзи та сої в сучасних умовах землеробства. Ви отримаєте можливість оглянути демонстраційні поля з посівами сої та кукурудзи, торгової марки «Прогрень», «Заадбау», «Майсадур», «Даусід», «Заатен», «Юніон», «Штрубе». Ознайомитися з технологіями вирощування культур з використанням засобів захисту рослин та внесенням добрив від світових виробників «Адама» та «Яра» та техніки «Джон Дір». Також учасники Дня поля зможуть взяти участь у розіграші цінних призів. Чекаємо вас 27 серпня в селищі міського типу Товсте Заліщицького району. Початок реєстрації о 9:00. Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з бучача. Гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з бучача – гарантія вашого урожаю.